Хто вносить деструктив у роботу Чернівецької міськради? Кому ми маємо дякувати за розбиті дороги, погану якість громадського транспорту і повний занепад інфраструктури міста? Хто на виборах купує довіру пенсіонерів за 200 гривень, а після обрання депутатом дбає тільки про власну кишеню? І як контролювати місцевих слуг народу та змушувати їх працювати заради добробуту чернівців? Відповіді на ці та інші запитання ми спробуємо знайти у передачі «Служба розшуку депутатів». Мене звуть Микола Кобилюк. Щирі вітання! Політичний шлях відомого у Чернівцях бізнесмена Анатолія Чесанова досить тривалий, як для місцевих діячів. Пан Чесанов і Юлії Тимошенко у часи її прем'єрства у вірності клявся, і з регіоналами встиг співпрацювати, через що згодом був із ганьбою вигнаний із бюту. Ну, який же це сервіс? Нині він один із ключових персонажів політичного клану Василя Продана у Чернівцях. Депутат рідного міста – один із найскандальніших, та не будемо цього приховувати, найколоритніших обранців у ратуші. Адже жоден інцидент, жодна кумедна чи трагікомічна ситуація у міській раді не проходить без участі саме Анатолія Анатолійовича. А та безвідповідальність, яку ви посіяли у стінах Чернівецької міської ради, вона повинна вже забутися і піти в минуле. Не біть її. Не біть її. Не біть її. Не біть її. Якось депутат побив свого колегу Ярослава Кушнірика. Скандал стосувався тоді прийому мерією Чернівців роботи підрядника, який ремонтував тротуари на вулиці Кобилянської. У разі закриття підряду міська рада мала заплатити виконавцеві понад 230 тисяч гривень. Ярослав Кушнірик відмовився приймати роботу і отримав удар в обличчя від Чесанова. Ох ти зрячий! Ти зараз будеш сліпой! А ось так депутат Чесанов демонструє свою фізичну силу на майні міської ради. Анатолій, Анатолій! Нещодавно обранець знову став одним із головних ньюзмейкерів у Чернівцях. Через проблемне будівництво чи то готелю, чи то житлового будинку на вулиці 28 червня, яке належить фірмі Чесанова. Влітку цього року розпочалася справжня будівельна Санта-Барбара. Спочатку сусіди депутата замурували цеглою вікна будинку Чесанова, бо той начебто незаконно захопив більше 1.5 метра землі і своїм об'єктом вклинився в притул іншого дому. Чесанов, як порядний буковинський газда, вдягнувши рукавиці, вирішив самостійно розібрати цегляну конструкцію. Тільки, як виявилося, заліз він вже на чужу територію, де він права перебувати не мав. У вас нещасні случаї на стройці були? Ні, поки ще ні одного не було. Буде. Пізніше депутату довелося пожертвувати політичними справами заради порятунку своїх володінь. Він буквально втік із сесії міської ради, дізнавшись, що на тих же вікнах злі сусіди повісили металеві решітки. Видовище, яке відбувалося того дня у самісінькому центрі міста, було вражаючим. Тут Чесанов силою бореться із охоронцями. А тут його колега по фракції поливає правоохоронців водою, мовляв, щоб не заважали. Погодьтеся, це відео і справді дуже кумедне. Але не так уже і смішно від того, що його дійовими особами є ті, хто мав би захищати наші з вами інтереси, дбати про розвиток міста, а не знищувати його, займаючись політиканством, інтригами, бійками та бізнесовими змовами, а також ігноруючи будівельні норми і правила забудови у зоні ЮНЕСКО. Кожен день ми 102 визивали, бо від тих кирпичів, від тих камінів, від того всього, то неможливо було. Ні сама не можеш вийти на вулицю, ні дітей, що були, прийшли 102 вже на подвір'ю прямо. Вони сидять там, валять, і від ті кирпичі летять, чуть хлопцям не на голову. А то так все будувалося просто так по-хамськи. А що, хто до нього може підступитися? Які можуть бути це саме? Здесь нарушено все, що можна було і як можна було.
Між іншим, нехтувати будівельними правилами у зоні архітектурної історичної спадщини, схоже, вже перейшло у звичку для нашого сьогоднішнього героя передачі. Згадайте, скажімо, історію про те, як через примху власника ресторану «Сорбонна» довелося буквально посунути пам'ятник Юрію Федьковичу. А ми спробуємо дізнатися, як стати депутатом, якому практично все дозволено в цьому місті. Дивіться далі у досьє. Досьє. Чесанов Анатолій Анатолійович. Народився 29 квітня 1965 року у Чернівцях. Закінчив школу номер 3 і здобув вищу освіту. Упродовж двох скликань обирався депутатом Чернівецької міськради від політичної партії «Батьківщина». У січні 2011 року Центральний офіс партії прийняв рішення про виключення з «Батьківщини» групи депутатів Чернівецької міської та обласної рад, у тому числі Чесанова, за співпрацю із партією регіонів. Таким чином у місті утворилася так звана група «Тушок». У 2015 році Чесанов був обраний депутатом міськради від партії «Рідне місто». Депутат є співвласником кількох підприємств. У 2016 році він заробив понад 2 мільйони гривень. Також Чесанов зберігає у готівці 350 тисяч гривень. Депутат проводить прийом виборців кожного 1-го і 3-го четверга місяця у приміщенні Жрепо номер 11 на вулиці Чехова, 23. Якщо заради власних шкурних справ пан Чесанов готовий жертвувати своїм депутатським часом, то чи здатний він з таким запалом і натхненням бігти до своїх виборців? Наша знімальна група традиційно відвідала громадську приймальню депутата у його прийомний день. Чи прийшов пан Чесанов до нас? Дивіться далі. Захист простих людей чи власних інтересів? З якою справжньою метою йшов у депутати міської ради Анатолій Чесанов? Про це ми сьогодні спробуємо з'ясувати під час його прийому виборців. Давайте зараз зайдемо у приміщення ЖЕКу номер 11 для того, щоб поспілкуватися із депутатом, який сьогодні мав би проводити тут прийом виборців. Доброго дня! А ви не підкажете, де проходить прийом виборців депутата Анатолія Чесанова? Не знаю. А ви знаєте такого чи ні? Да. Він не часто приходить сюди до вас? Я не можу сказати, я тут перший раз. Де ж проводить прийом виборців пан депутат Анатолій Чесанов? Добрий день. Скажіть, будь ласка, сьогодні тут мав би проводити прийом виборців депутата Анатолій Чесанов. Де можна його знайти? Що ви мені задаєте питання? Я що маю зробити? Ну, я цікавлюся. Я би хотів зустрітися із... Що ви мені говорите? Це що? Ну, так тут... Доброго дня. Немає тебе. Скажіть, будь ласка, сьогодні Анатолій Чесанов, депутат міської ради, повинен приймати виборців. Так. Де зараз можна його знайти? Ну, я думаю, або з мешканцями працюють, або сьогодні мав би прийти. Ну, ми прочитали на сайті міської ради про те, що прийом виборців здійснюється за цією адресою у ЖЕКу номер 11. Бачимо табличку. Анатолій Чесанов приймає Анатолій кожен Чесанов. Перший, третій, четвер місяця з 16 по 18. Анатолій Чесанов сьогодні не працює в КЖЕП номер 11. Я, як керівник, не контролюю його робочий час. Тому телефонуйте йому на мобільний телефон, чи де він, чи що знаходиться. Бо він мені не підпорядкований. Зрозумів. Скажіть тоді, коли востаннє Анатолій Чесанов був на зустрічі з депутатами тут? В перший четвер. Ну от, спочатку, травня. Зустрічався з ветеранами, там, я не знаю, як далі. Ну, я їх не контролюю. У мене Яринич народний контроль, Бабух, Батьківщина і Чесанов. Оцих трьох депутатів я знаю в обличчя, тому що вони тут бувають постійно. Хто найчастіше з депутатів приходить до вас? Скажімо так, це не комерційна тайна, це є і не політична реклама, я не можу вам сказати. Тоді скажіть вам, як керівнику ЖРЕПу, людині, яка тут працює в цьому районі, депутат Анатолій Чесанов, що встиг допомогти, завдячуючи своїй депутатській роботі? А це буде рахуватись політична реклама? Не буде, зараз не передвиборчий. Да? Да. Значить, наскільки мені відомо, значить, Чесанов останній навіть раз
Значить, це було два тижні тому, допоміг особисто мешканцям Залозецького, це він надав погрузчик і пару камазів, і ми вивезли сміття. Це остання його допомога. Я не хочу бути заложником зараз, бо виходить так, якщо щось я не так скажу чи ще щось, то він використає проти мене, чи ви потім використаєте це проти... Боже борони. Ну, я вам хочу сказати так, якщо навіть цих депутатів немає, то тут помічники у них працюють. Ну, я не знаю, чому сьогодні немає помічника, може десь... Зачинено, так? Да? Ну, не зачинено, але нікого там немає. Вчора, наскільки, ну, ви би могли вчора прийти, у нас бабу вчора проводив прийом. Бабу вчора. Ось так виглядає кабінет, в якому депутат Анатолій Чесанов мав би приймати виборців. На жаль, сьогодні ми не застали ні його, ні його помічників, тому ми спробуємо зараз йому зателефонувати. Алло. Алло, Анатолій Анатолійович, доброго дня. Мене звати Микола, я житель міста Чернівців. Я прочитав на сайті міської ради, що сьогодні ви приймаєте виборців у ЖЕКу. Ви, на жаль, трошки запізнюємося, зараз закінчується комісія по тролейбусам і зараз їду. Ну, скажіть орієнтовно, через скільки ви будете? Ну, я не знаю, комісія десь буде ще на протязі хвилин, наверное, 30. Ага. Ну, давайте я вас через 30 хвилин ще наберу, щоб не заважати вам. Я вже буду там. Ви вже будете, так? Добре, тоді я вас почекаю. На жаль, того дня нашій знімальній групі не вдалося зустрітися із обранцем рідного міста через роботу пана Чесанова у складі однієї з комісій міської ради. Однак, чому депутат не доручив попрацювати черговим у депутатській приймальні, скажімо, комусь зі своїх помічників, а таких у депутата аж троє, можемо лише здогадуватись. Поки пан Чесанов працював на комісії, а його депутатська приймальня вчергове пустувала, наша знімальна група вирішила поспілкуватися із мешканцями Чернівців, чи знають вони цього депутата. Знаєте ви цю людину? Я не знаю. Чи знаєте цю людину? Ні, не знаю. Незнайоме прізвище? Та навіть... Обличчя? Обличчя, ні, не знаю, хто це. Він депутат міської ради. Ага, наш? Так, його звати Анатолій Чесанов. Ага, ну... Чули таке прізвище чи ні? Чесно кажучи, я новин просто не дивлюся. Є дітки вдома, і вони дивляться лише мультики. А скажіть, кого із депутатів міської ради ви знаєте? До кого можна прийти? Можливо, якусь проблему вирішити? Знаєте, взагалі-то... Жодного не знаю, бо ніколи не звертався. Якось думаю, що нема чого й звертатися. Чи знаєте ви цю людину? Ні. Його звати Анатолій Чесанов. Вам знайоме таке прізвище чи ні? А чули? Хто він такий, знаєте? Депутат вроді. Так. І що ви про нього знаєте? Те, що лише чула, що він депутат, а що про нього то... А чи знаєте ви депутата, якого ви обирали до міської ради? Ну, це він вроді. Він, так? Да? Ну, так. Да. Скажіть, чи допомагає він розвитку вашого району? Можливо, там... Звісно, допомагає. А що саме він зробив? Вулицю. Вулицю зробив. У нас у садику поміг нам теж трохи. Як можете оцінити його депутатську діяльність? Допомагає, по мірі можливості допомагає. Кілька годин тільки допомагає. А хто це такий? То є депутат, але ви знаєте його чи ні? Ви знаєте, з цих депутатів такий толк, як з козла. Ні рона, ні молока. Це не то время, що колись було. А як ви думаєте, які... Я прожила, слава Богу, вже 94 роки. Вже почти 100. Але я вам скажу, пробачте мені, що такого бардака я не пам'ятаю. Цього чоловіка звати Анатолій Чесанов. Для вас це... Хто це? Анатолій Чесанов. А, це хороша людина. Хороший? Хороша, так. Да. А що він зробив для вас? Для мене для вашого він... району? Для мене, для нашого району нічого. Но багато дуже по телевізору його показують і розказують, що він дуже добра людина. То я то... А що він за людина, то це... Він для себе дуже добрий. Знаєте Чесанова? Ні, не знаю. Не чули ніколи такого прізвища, да? Чую прізвище. Ну, по телевізору він показує. Хтось бачив по телевізору тільки про нього говорили. А хто його хоч бачив, що він хоч раз до народу звернувся?
Господи, там люди, як ви? Чим ви хто-то нуждаєтеся? Ну, это какой-то примерно депутат, что ли? Так, депутат міської ради. А да. Ви ще не знаєте? Не знаком лично. Його звати Анатолій Чесанов. А, такого, да. Що-то слышали. А що ви чули про нього? Ну, нормальний чоловік. Я він, так, може, щось зробив для міста, для регіону? Дуже багато він зробив. По-моєму, у нього от цей клуб наш, всім відомий, під його руководством, так? Да? Який клуб? Ну, він там на університетській. Сорбонна? Да. Да. Вот видите, клевый человек. Не надо его это вот, как бы, ну, искать компромат, у него его нет. А кто это? Депутат міської ради Анатолій Чесанов. Знайоме прізвище? Нет. А знаете когось из депутатов нашей міської ради? А, нет, я в политике разочаровался. Чуть-чуть. Чому? А потому что мы воевали за то самое, за правду, а правда так и не получилось. Хтось, може, опікується вашим районом, де ви проживаєте, із депутатів? Когось, може, бачили, щось допомагали, щось зробили там? Може, хтось яму залатав? Ого. Ні, яма як було, так лишилось. Да? Ніхто не робить, так? Да? Ні, нічого не робить. Так вони все полишалось. Сьогодні ми поспілкувалися із жителями вулиці Кармелюка, поцікавилися в людей, чи знають вони депутата міської ради Анатолія Чесанова, який, власне, обирався на цьому виборчому окрузі до міської ради. Однак, як ми побачили, люди не зовсім знають прізвище Анатолій Чесанов і не впізнають людину, яка зображена на цьому листку. Тому ми хочемо порадити Анатолію Анатолійовичу більше працювати із громадянами і також приходити на прийом виборців. Уже згодом нашим журналістам таки вдалося поспілкуватися із паном Чесановим. Однак від запитань телеканалу ТВА обранець традиційно втікав, як і більшість його колег із фракції «Рідне місто». Я вам кажу, ви це сфотографуєте і публікуєте, а потім я буду довіряти вашому каналу. А це я вам зараз дав. Це офіційна відповідь по розміру фінансової підтримки комунальних підприємств. Підписане. Подивіться, за часи правління до Каспрука, скільки виділялося коштів? Жодної копійки. Всі підприємства були незбиткові. Після нього, подивіться, які мільйони, сотні мільйонів розтрат. Все, я перепрошую. Як часто приймаєте? Я постійно приймаю громадян, але останній раз я не приймав, бо було засідання у заступника Чернівецького міського голови Середюка. Ваші колеги були присутні, це було питання по тролейбусам. Хотіла стати начальником школи. Все, я перепрошую. Все вже. Сподіваємося, що у пана Анатолія згодом з'явиться трохи більше часу для спілкування із журналістами. Бо запитань до нього, принаймні у нас, трохи назбиралося. А у мене на сьогодні все. Свої історії про діяльність чи бездіяльність ваших народних обранців надсилайте на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. З вами була служба розшуку депутатів. Побачимось! We'll be right back.